переляк великий був, і все. Глянула, воно винесло вікна і все. З кухні в коридор виходила, а воно як дало, я тікати у коридор менший. А воно перестало, тоді вже отак крутило, тіліпало. Ну ми думали, самоліт летить, воно свистело. Потім бум, і все. Нічого такого, щоб там аж земля двохтіла, такого не було. Стрельнуло, даюся. Слышу взрыв, глаза открыл, искры летят, там эти булыжники летят. Не достало. Там же телевизор, шторки, может, задержались, там горшки с цветами поразбывались все. Привезли USB доску и плитку. Видача теплих ковдр від нашої організації, допомога психолога, допомога кейс-менеджера і також інші партнери управління Верховного комісара ООН по біженцям привезли будівельні матеріали і ще інші проводять опитування людей для видачі фінансової допомоги. Пострадала опора, пострадали провода, попадали два пролета. Сегодня сделаем. Ну, после прилета сейчас котлован с водой, сейчас убираем воду. Вода перекрыта с 8 утра. Сейчас убираем воду, а потом будем уже последствия увидим, будем устранять.